Андрій Городницький, це політолог. Він долучається до нашого ефіру. Пане Андрій, вітаємо вас в ефірі четвертого. Доброго дня. Сьогодні вже є інформація навіть зі французької сторони про те, що дуже у близькому майбутньому, це може бути навіть у четвер, буквально за декілька днів, зустрінуться не тільки представники Росії, а ще й Росії і Америки, а ще й конкретні лідери цих держав, президенти Байден і Путін. Чи можлива така зустріч і що буде вирішено на ній? Ситуація насправді цікава, і саме дзвінок Макрона якраз показав те, що в будь-якому випадку продовжуються перемовини, тому що якщо враховувати останні події, які йшли за абхазським сценарієм, всі вже можна було сказати, що всі вже очікували дійсно будь-якого там будь-якої агресії, як мінімум на сході України, тому що ми пам'ятаємо, який там за п'ятиденний термін відведення, знову ескалація, ніби напад, провокація, і тоді повномасштабне вторгнення. Це стосовно 2008 року. В нас йшло все цілком, точніше, йде зараз цілком по цьому ж сценарію. Єдине, що Україна не ведеться на провокації, і весь світ не ведеться на провокації. Відповідно, після накалу саме цих подій, може відбутися зустріч на найвищих рівнях. І питання в іншому. Питання в тому, що Україна якраз стоїть тут таким дуже потужним тригером, і якщо Путін вирішить, скажімо так, піти на якісь певні поступки стосовно Мінських угод і стосовно Донбасу, а Захід піде на поступки і на певні перерозподілки впливу в глобальному світі, відповідно, тоді може бути якась користь. Поки що ми бачимо лише те, що ніяких поступок ні одна, ні інша сторона не несе. Єдине, що ми бачимо, що розуміння того, що все ж таки Путін готовий зустрічатися, і про це вони заявили на один одному на зустрічі, точніше по телефоні, і з Кремля сказали, що ми дійсно готові зустрічатися, розмовляти. Тобто вони, це добрий знак для України, тому що раніше таких поступок не було. Тобто це означає, що вони дійсно блефують, що дійсно все, що вони накалюють ситуацію, що вони проводять ці сценарії і так далі, всі мангусти, як вони там називають, це все потужний блеф і нарощування будь-яких інших ставок. Тому що, ну, прекрасно розуміємо, що Путіну не вигідна ця ситуація. Навіть дехто говорить з експертів про те, що вони завтра, сьогодні буде засідання РНБО, і вони можуть прийняти рішення про те, щоб ввести на територію України війська ОДКБ. Але я зауважу, якщо тільки війська мирні, тобто миротворчі війська, для того, щоб умиротворити всю ситуацію, як тільки вступить будь-який нога солдата без погодження України, відповідно, це буде розраховуватися як вторгнення будь-якої іншої держави. От, відповідно, Україна не дасть цього дозволу. І я сумніваюся, що Путін зробить таку помилку, тому що це буде вторгнення і повномасштабні військові дії вже на всіх фронтах, і заднього давати вже тоді Путін точно не зможе. Зараз, пане Андрію, вони домовляються. Про двох лідерів держав, Путіна і Байдена, хочу вас запитати. От ми давайте просто проаналізуємо їх дії, просто проаналізуємо їх переміщення. Дивіться, ну, по-перше, жоден з них не запрошує до себе в гості, тому що розуміє, що інший точно не приїде на територію, тому що Байден відчуває себе в небезпеці на території Росії, а Путін в небезпеці на території Америки. Весь час, коли вони збиралися останні рази, це були якісь нейтральні території десь в самому серці Європи. Та, в принципі, Байден і до України не наближається зараз, зважаючи на ту інформацію, яку він сам цитує дуже часто про те, що може бути широкомасштабний наступ. Отут я вас про особисту безпеку лідерів держав хочу запитати. Чому багато лідерів, які відвідали Україну, Франції, Туреччини, там інших країн, Німеччини, вони вважають, що ця поїздка буде безпечною, а Байден навіть на 500 кілометрів від російського кордону не хоче знаходитись. Чому ось такі вони обирають шляхи? Так, тому що це тут питання небезпеки стоїть. Повірте мені, питання безпеки тут далеко на якомусь третьому, четвертому місці. Тут питання якраз поваги і авторитету. Якщо приїде Байден в Росію, це буде означати, що він приїхав на поклон до царя. І це буде показано в всіх новинах, так далі, що він йде, що він проявив слабкість.
І така ситуація аналогічна буде стосовно Путіна. І всі прекрасно це розуміють, ніхто не йде на цей крок. Це велика політика, медійна політика. От і все. А стосовно там Макрона і так далі, всі прекрасно розуміють, що Путін тут набагато впливовіший політик, ніж той самий Макрон, ніж Шольц і всі інші разом взяти. І тому вони собі можуть дозволити переконати цього грізного царя, грізного звіра, для того, щоб виграти собі якісь преференції. От тут зовсім інша гра політики. Безпека, на мою думку, тут зовсім... Ми ж прекрасно розуміємо, не дай Бог, щось станеться з Байденом в Росії, ну, це не вигідно точно нікому. Ну, це не Польща, коли ми пам'ятаємо цю трагедію з збитим літаком. І тоді Польща не напала, не об'явила війну. Америка, повірте мені, зовсім інша країна. І прекрасно розуміється Путін. Тобто тут зовсім інша гра, зовсім інші ставки. О, тут лише політичний такий політичний вплив, дипломатичний і так далі. Все. Тут стосовно безпеки, ну, я впевнений на 100%, що ніхто собі не ризикує, навіть якщо це Росія з її інколи не сильно адекватними діями. Тобто вона також розуміє все, що стоїть на кону. Тобто їй зараз, перш за все, вигідно домовитись економічно. Тобто зараз ставки стоять на економіці, для того, щоб економічно виграти війну. Ми ж прекрасно розуміємо, що Росії, яка є третім поставником нафти в США, вигідно і далі продовжити дружні відносини США, правильно? Їй ж не вигідно зараз починати якісь військові дії, агресії і так далі. Це економіка. Тут варто зрозуміти, що ми маємо більш вагоміші ставки. Україна тут, вона, знову ж таки, на жаль, виступає таким об'єктом, тригером, через який вони зараз стараються домовитися і перерозподілити світ. Пане Андрію, от ви за Росію згадали, давайте більш детально з вами розберемо ще одну цікаву тему. Путін скликає позачергове засідання Ради безпеки Федерації. Про це повідомив прес-секретар російського президента, і про це пишуть ЗМІ країни-агресорки. Утім, про що говоритиму, Дмитро Пісков не поточнив, лише зауважив, будуть великі, але нерегулярні засідання. Також, за словами речника, у Путіна на сьогодні заплановано кілька міжнародних телефонних розмов. Одна з них приблизно у першій ночі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Зазначу, востаннє Путін збирав постійних членів Ради безпеки 18 лютого. Ну і паралельно з тим, пане Андрію, можна сказати, що от сьогодні було засідання Ради, засідання безпекового форуму, і кажуть, що Олексій Данілов, як секретар РНБО, разом з Кирилом Тимошенко, вони від'їжджали на екстрену нараду з президентом. Екстреність її була в тому, що, кажуть, не заплановано, це було в рамках форуму, але вони повернулися. Але все ж таки, до засідання Радбезу в Росії, ваші думки, що це означає? Підвищення ставок, ну і, звісно ж, про що будуть говорити о першій ночі президенти Росії і Франції? Я нагадаю про те, що буквально вчора відбулося таке ж саме засідання Ради безпеки в США. Тобто, знову ж таки, ми граємо роль у відповідь. Ага, ви проводите, значить, ми також проведемо. Ну, з іншої сторони, то воно було вже заплановано, тому що якщо США, то воно було, скажімо так, можна сказати, екстрене, то стосовно Росії воно плюс-мінус було заплановано. І питання в тому, що на ньому дійсно може стояти, знову ж таки, підняття ще одних ставок перед зустрічю, можливо, і майбутнього. Тобто, в будь-якому випадку вони можуть прийняти рішення про те, що будуть введені якісь війська, або дозвіл, знову ж таки, ще один дозвіл на введення будь-яких військ. Тобто, там можуть бути абсолютно будь-які рішення, максимально провокативні. Не означає, що це буде втілено. Вони можуть це зробити, можуть прийняти. Але питання в тому, що вони потім з цим папірцем будуть зустрічатися і вже казати, що, ну, якщо ми зараз не домовимося, у нас вже є рішення. І завтра ми змушені будемо, у нас вже нема кроку назад, тому що ми вже прийняли це рішення. Ми вже змушені йти і наступати, і воювати. Або ви давайте те, що ми хочемо, або ні. Тобто це ще одне підвищення ставок. Це означає, що Захід дуже чітко вперся зараз і не йде ні на які поступки. Якщо 8 років вони, точніше, якщо взяти років 15, вони поступалися і постійно йшли на зустріч, зараз все впирається і Україна в тому числі. Тому що я бачу той самий тиск стосовно Європи, який залишався надалі, ще є надії, проблиски надії Європи про те, що ми будемо підтверджувати, дотримуватися Мінських угод. Хоча всі вже зрозуміли, що Україна не буде дотримуватися, але вони і надалі продовжують тиснути на Україну про те, що це. Хоча вони юридично вони не підтримані, всі вже зрозуміли, що це нереально. Навіть з точки зору європейського законодавства вони не дієві і так далі, тому подібне. Давайте трансформувати, давайте діяти. Якщо вони домовляться, ми ж знову ж таки питання навіть не в Мінських угодах.
Путіну вигідно, звичайно, тиснути, і йому не вигідно нападати. Якщо він зараз втратить точку тиску Донбасу, в нього не залишається більше ніякого тригера. Пане Андрій, от ми зараз в паралельному вікні чекаємо на зустріч з журналістами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Будемо вимушені ставити зараз крапку в розмові з вами. Вже бачимо, що пан Стефанчук з'явився в залі. Андрій Городницький був з нами, політолог. Ну, а ми зараз перемикаємось на наших журналістів, які працюють в кулуарах парламенту, де і має зараз провести брифінг Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Прошу.